Thank you.
knjižica. Ja ću prošli biti u njoj, ja ću kadnicu škole, za tim. A naš prišao bi kaže, pa ovo tu kaže da je kadnica ali ono pa što pajste. Ovo je dobro. Šta? Ja,
Трошку далі пане мене чок апарата немає, він тебе любить, мав що би. А
riusciamo.
Прошу займати місця, ми будемо починати, ми трошки не будемо чекати. Не забудь, підлягає
на чому мала усвідомлювати вся українська мова. Порівняння до життів живе далеко менш понесли втрати, як український народ, і створили геноцид, тобто загальне знищення. Вмісти щитками мільйонів вже не спромоглись на щось подібне. Тож ми повинні бути вдячні пану Романові Круцькому за його роботу, де хоч частину старається компенсувати те, чого не хоче робити держава. Про пана Романа Круцька дещо обширніше довідаєтесь з письма, яке ви одержали при вході до Сачі. А зараз будете мали можливість послухати доповіді пана Романа Круцька та поставити йому деякі питання. То ще раз вітаю нашого гостя Романа Круцька і прошу його до слова. Добрий вечір, шановні пані і панове, дорогі друзі. Чути добре? Так, чути. Я попросив би Ярослава до стола. Прошу слава. Дозвольте передати вам щирі вітання зі столиці України Києва від Київського меморіалу, який я маю честь очолювати. Свою доповідь я побудую в трьох частинах. Перше, розкажу, що таке за організація «Меморіал», яку мету вона переслідує, якою діяльністю займається. Друге, зроблю коротку таку подорож по цій експозиції, оскільки то надзвичайно багато матеріалу. Тут осягнуто весь тоталітарний період від 17 до 91 року. Зверну тільки увагу на такі невідомі дотепер архівні документи, статистику і ті періоди того страшного часу, який пережила Україна. Ну і після того розкажу, які маємо плани на майбутнє, яку акцію міжнародну ми зробили спільно з українською діаспорою Канади, Америки, навіть Англія допомагала на цілий світ в минулому році. Розкажу то, що збираємось робити. Пізніше я намагаюся в Києві бути активним в політиці, і я зможу відповісти на будь-які ваші питання, будь-які політичного характеру, оскільки після моєї роботи в Верховній Раді я працював в Рахунковій палаті, контролював виконання бюджету, так що і я ознайомлений із економікою і можу відповісти на любі ваші запитання. Отже, почну спочатку. Що собою уявляє меморіал, що це за організація? Початок створення меморіалу почався ще в часи Горбачовської перебудови. Ініціативу проявив і запитав колишнього його створення такий академік Сахаров в Москві був. І тоді почали створюватися такі організації у всіх колишніх республіках, відповідно, і в Києві створився меморіал, і почали створюватися меморіали у всіх областях України. Меморіали відіграли величезну роль в встановленні незалежності України, але пізніше, коли почало творитися багато партій, і ті активні люди, які були в меморіалі, перейшли в партію, і, по суті, на сьогоднішній день активно і досить ефективно працюють меморіали в західних областях України. В Києві теж не було меморіалу, він був в загальноукраїнській системі, а окремого меморіалу для столиці кількамільйонного міста не було. І в 99-му році, коли я, верніше, в 98-му році, коли я перестав бути в парламенті, до мене звернулися кияни, давайте щось зробимо, організуємо в Києві. І так організувався в Києві меморіал. І ми перше, що ми побачили, про те, що абсолютно є прогалина в освітній сфері, ніхто не займається з мовою. Москва нам написала історію, яку вчили в школах, яку вчили в вищих учбових закладах. І в ту історію понаносила дуже багато історично-політичних міфів. А як правило, міфи завжди в любому суспільстві приводять до протистояння. І ми взялися найперше за роботу з мовою. Ця наша виставка – це не були перші кроки, це вже ми пізніше вдосконалили її. Але основне ми працювали зі школами, військовими частинами, навчальними закладами, брали участь у всіх політичних акціях, намагалися видати ряд наукових праць на тематику репресій,
почали робити карту невідомих поховань України, деякі розкопки. І навіть я можу навести на прикладі Івано-Франківської області, де ми провели десь біля 200 місць розкопок. Перші розкопки були це Дем'яні Влас. Я знаю, що у вас в українській думці друкувалася моя повість з продовженням свого часу. І ми створили у Франківську музей визвольних змагань, який на сьогодні такого профілю один, єдиний в Україні. Він сьогодні має статус державного. В ньому щорічно по кілька разів проводять семінари вчителі історії всієї області, студенти університету проводять практику. І це робить великий вклад на усвідомлення, особливо молоді. І навіть останні парламентські вибори показали, от як влада намагалась просунути своїх кандидатів, область не пропустила ні одного провладного депутата, і всі мери міст Івано-Франківської області були вибрані від Ющенка, від нашої України. В Києві цим питанням ніхто не займався. І тому перше було таке ґрунтовна робота – це створення такої експозиції, яка розрахована виключно на студентську і шкільну мову. Справа в тому, що ця тематика нарешті сьогодні внесена в шкільні і студентські програми. Але, як завжди, наша держава не забезпечила школи, вузи підручниками. І дуже часто ті вчителі, які і вороже відносяться до самостійності України, продовжують старими підручниками і вчити дітей тої брехливої московської історії. Ця виставка була помножена на 750 комплектів. Отаких, як ви бачите, ми зробили 750 україномовних комплектів. Зробили 150 англомовних. До того була видана ось така книжечка в трьох мовах – українською, англійською і російською. Це як інструктаж для екскурсовода, для історика, який би видається такий напрямок, як розказувати по цій експозиції. Але любий історик чи екскурсовод, він може біля одного такого плакату розказувати і 2-3 години, тому що це величезний обсяг історії. Я міг би ще раз багато розказувати про діяльність меморіалу, про ту літературу, яку ми видали. Ми створили серіал фільмів, який демонструвався по всій Україні, напевно, ті фільми є у вас. Ми займаємося соціальними питаннями, оскільки багато наших членів – це люди репресовані, перестаріли, часом треба їм допомогти матеріально. Співпрацюємо у місті Києві, а є 10 районів в Києві і в нас 10 осередків. Співпрацюємо з адміністраціями, намагаємося допомогти вирішувати і інші питання, крім питання просвітницької роботи. Тепер коротко про виставку і зробимо таку невеличку подорож на цій виставці. Цінність, перш за все, цієї виставки полягає в тому, що вперше в Україні, не тільки, як сьогодні вже визнають науковці, не тільки в Україні, в колишньому Радянському Союзі, зроблена вдала спроба по роках, по місяцях кодифікувати комуністичні злочини. Це на мові юридичній – кодифікувати комуністичні злочини. І передусім цінність цієї експозиції полягає в тому, якщо ви зауважили на тих плакатах, в лівій стороні в стовпчику виписані історичні події, починаючи від Української Народної Республіки, універсалів, знищення Української Народної Республіки, альтернативний з'їзд радянських рад в Харкові, більшовицький переворот, перші декрети Леніна, з'їзди партій, постанови пленумів, ЦК різних. А в правій частині на основі документів, фотографій, наукових висновків, статистики доводиться, до чого довело це безглузде московське правління, до яких жертв. Сама виставка поділена на 13 розділів, оскільки репресії не були, як би сказати, рівномірними. Вони то стихали, то з більшою силою були. І воно поділено на 13 розділів. Отже, ми почнемо з першого розділу – каральна система СССР. Ви можете побачити мапу, яка раніше не могла бути надрукована, на якій поставлено такими червоними зірочками 230 лагерних управлінь, які містилися в системі Гулагу СССР. Ці управління в своїй системі, кожне управління мало від 5 до 20 таборів. І закономірно у вас виникне питання, скільки ж людей знаходилося за колючим дротом в колишньому СССР. Навіть за такими поміркованими дослідженнями американського професора Роберта Конквеста, в лагерах СССР на 40-й рік
перебувало одна п'ята від одної п'ятої до одної десятої частини всього дорослого населення. Він підводить цифру 9 мільйонів. Але це далеко не точна цифра. І особливо в 45-му році, після закінчення Другої світової війни, кількість в'язнів в концтаборах значно збільшилася за рахунок військовополонених, яких Сталін вважав, що це були зрадники, і всі вони, повернувшись в полону, мусили відбути в таборах. Повстанські рухи, так як в нас на Україні, у УНУПА, так і в Прибалтиці, Зелені брати, Середня Азія, там басмачі воювали за свою незалежність. І, звичайно, кількість в'язнів в таборах значно збільшилася, і Москва забила тривогу, оскільки стільки багато професійних військових в таборах несли небезпеку повстання. Ви знаєте, що потім була ціла серія повстань в таборах, і система могла завалитися. І тому в'язні в концтаборах дуже ретельно час від часу знищували. І навіть є такі випадки, як сьогодні архівні документи засвідчують, коли треба було десь в Сибірі побудувати секретну якусь ракетну базу. Туди зганяли тисячу, дві, три, п'ять тисяч в'язнів, база будувалася, і для того, щоб їй надати секретності, тих в'язнів після будівництва знищували, просто розстрілювали в Сибірі тоді між совками. Таких випадків є дуже багато. Звичайно, чи вся відображена там лагерна система СССР? Звичайно, що не вся. Бо ще сьогодні не відкриті всі архіви, є маса таборів засекречених, були пересильних пунктів, психіатричних лікарень. Вони тут не вказані на тій карті. Зовсім недавно, минулого року, до нас прийшла одна вже трошки старша жіночка, і її батько був в радянському концтаборі киянин, він був професор науково-дослідного інституту, його на початку війни арештували. І він попав в один табір туди на Чукотці, на острів, але чудом він не врятувався, оскільки готував тим чекістам, офіцерам роботи, вони вчилися. І він чудом вирвався з того табору. Можливо, тут ви не знаєте, а в Україні всі прекрасно знають, що після Другої світової війни міста в Україні були вкриті, було надзвичайно багато інвалідів. Без ніг, без рук, які повернулися з фронтів. В 47-му році ці інваліди раптово всі щезли. І виявляється, був такий острів на Чукотці, де їх звозили і випробовували на них і радіацію, і все, і нищили їх там. І цей професор, повернувши швідти, написав двохтомник такий тої книжки з спогадів тих жахів. Так що ще є багато досліджень і багато таємничого, що стосується лагерних управлінь колишнього СССР. Я привіз з собою диск, оскільки не можна було в експозиції відобразити кожний табір. Ми співпрацюємо з Ленінградським меморіалом. Я залишу для вашої громади такий диск, де є кожний табір, можна подивитися, коли він був заснований, скільки було в'язнів, яку роботу виконували, хто був керівником, коли його розформували, чи коли його об'єднали, чи поділили на дрібні табори. Ви можете собі уявити, є такі табори, які нараховували по 260 тисяч в'язнів. Як на сьогодні, це є такі обласні області, населення обласних центрів, як Тернопіль, Івано-Франківськ, Вінниця, Житомир. І представте собі 230 управлінь, які мали від 5 до 20 таборів. Скільки народу було за колючим дротом і як за рахунок людських життів будувалася оця безглузда радянська влада, яка проіснувала 70 років. Наступний період ми починаємо таким періодом, який 17-20 рік, який має свій підзаголовок «Більшовицький переворот і початок терору». І моє покоління, ми вчили в школі, що був постріл «Аврори», була революція. Як починаєш розглядати документи, все це є неправда. Ніякої революції не було, ніякого пострілу «Аврори» не було. І сам Ленін і його оточення називали цю подію звичайним військовим переворотом, який стався в 17-му році. І перше, вже з грудня 17-го року, до чого приступили більшовики, вони створюють Всеросійську чрезвичайну комісію. Цю комісію очолив Дзержинський. Людина надзвичайно жорстка, але вмів навколо себе об'єднувати таких же людей. На Україну був присланий з Москви очолити таку ж комісію Василь Мамусик. Ви там можете побачити фотографії тих чекістів. І ця комісія, оскільки в ній були не тільки професійні революціонери, як називалися вони тоді себе,
Але було дуже багато випадкових людей, кримінальних, і ця комісія за короткий срок наробила надзвичайно багато злочинів. Вже в 20-х роках вже створювалась друга комісія, яка розслідувала злочини тієї Всеросійської чрезвичайної комісії. Хочу зауважити, що до 53-го року в системі каральних органів і в партійній системі не було в Україні місцевих кадрів. Вони, як правило, всі присилалися з Москви. І тільки в 53-му році, вже на перших рядах партійних, вже був поставлений українець. Ви можете на плакатах тих показувати, ми показуємо не тільки про жертви, але ми показуємо безпосередньо тих хахів, які робили ті злочини. Ви можете побачити такого Василя Манцева, Василя Саєнка. Це був керівник Харківського ЧК. Хто є з тих країв, з Харківщини, знають, там така є страшна холодна гора, був концтабір, де знищено десятки тисяч людей. І це і виявляється, Саєнко зовсім донедавна ще вважався почесним громадянином міста Харкова. Ви можете там побачити на світлинах і Дору Юлінську, яка в Одесі власноручно розстріляла 400 офіцерів, і побачити інших катів. І, звичайно, що такий підхід до експозиції викликав обурення в Україні. І навіть коли ця експозиція була розкинута по Україні, то комуністи виступили з заявою протесту на Верховній Раді. Навіть вулиці ті походи до Кучми, що ж ви зробили на таку експозицію, що це є агітка. Але, тим не менше, Інститут історії Академії наук дав позитивний висновок до цієї експозиції. Вона є зареєстрована в Міністерстві освіти і рекомендована до вивчення. Це я так трошки відхилився. Наступний період, 21-23 рік, це є, так він має заголовок, СССР народжувався з голоду і насильства. Це є перший голодомор. Чим він був зумовлений? Безперечно, частково він був зумовлений тим неврожаєм, який був в південних і центральних областях України. Але основна причина голодомору – це була так звана більшовицька продорозгорстка. Україна не мирилася з більшовицькою окупацією. Вже після 17-го року на Україні діяло маса повстанських загонів, підпільних організацій, які боролися з московською окупацією. На сьогодні відомо 1800 партизанських загонів, які діяли на особливо на Східній Україні в період від 17-го до 32-го року. Це була героїчна боротьба. Ми зараз, я потім розкажу, яку ми експозицію ще плануємо зробити. І Москва, звичайно, навіть коли почався голод, він був частково в Росії. Але Москва приказала вичистити від продовольства всі ці, власне, регіони, де була посуха, де так було обмаль хліба. Але ще було приказано пограбувати повністю, що тільки, каже, голодною смертю можна зупинити оті виступи і ті збройні виступи українських повстанських загонів. Вже на 22-й рік, на осінь 22-го року, дефіцит хлібних продуктів в Україні становив 37 мільйонів пудів. В той же час 35 мільйонів пудів було на Україні забрано і відправлено до Росії. В період цього голодомору загинуло 75% немовлят, найбільше голодомор ударив по дітях. А загальне число жертв на Україні на 23-й рік голодувало до 9 мільйонів, а 3 мільйони загинули голодною смертю. От такий підсумок голоду 21-23 років. І, звичайно, що про голодомор 21-23 років у різних архівах збереглося надзвичайно багато документів, оскільки тоді ще в колишньому СССР діяло багато допомогових організацій, в тому числі і зарубіжних допомогових організацій. На відміну в 32-му році Сталін заборонив ті всі організації, як буржуазні, які нібито негативно впливали на виховання нової радянської людини. Постає запитання, і багато його задають, а чи знав про ті злочини Ленін? Звичайно, знав. З перших днів радянської влади за основу їхнього державного правління було взято насильство і терор. Ви можете там познайомитися з якими фразами Леніна, які подаються, це з його праці, де він пише, що українських чекістів треба почистити, знайти людей подвірше. Де він пише, що для чекістів, що іменно зараз, коли на вулицях міст України валяються сотні, а то й тисячі трупів,
нам треба негайно провести конфіскацію церковних цінностей. І це було зроблено, і чекісти, які це робили на Україні, навіть отримали нагороди, про це свідчать архівні документи. Наступний період, 24-31 рік, ціна індустріалізації, насильницька колективізація. Цей період був дуже страшним для України. Помирає Ленін, Сталін перебирає владу. І більшовики обіцяли світу побудувати державу нового типу, без класів, але для того, щоб ту державу побудувати, треба було мати кошти і мати індустрію. І тому відмовляється від гасла світової революції, приймають рішення будувати соціалізм в окремо одній взятій державі, і береться два напрямки – індустріалізація і колективізація. Гортаючи архіви до 24-го року, ми просто вжахаються. Майже всі члени Ленінського політбюро мали відкриті рахунки в німецьких, англійських і інших зарубіжних банках. Тобто було розкрадене царське золото, були розкрадені ті багатства, які були конфісковані в церкві, в церков, і не було чим піднімати індустрію. Україна вся горіла повстаннями. Для того, щоб відволікти людей, на Україні починається ряд голосних процесів політичних. Перший такий процес був це шахтинська справа. Ну, вона походить від назви міста Шахта Донецької області. І по тій шахтинській справі на Україні були репресовані особливо інженерний корпус, винахідники, інженери. Тобто ті люди, які могли творити якісь технології, будувати нові заводи, піднімати індустрію. Велика кількість їх була страчена, велика кількість арештована. Ті, що вціліли, були віднесені в стан неблагонадійних, тобто ворогів народу. І чим було будувати індустрію? І тому у більшовиків залишилася єдина валюта – це український хліб. І, власне, в цьому періоді починається колективізація. На Україну відправляються 60-тисячники, 100-тисячники, цілі загони НКВД-стів, які силою починають заганяти селян до колгоспу і відбирати їхнє майно. І в радянські часи, навіть я так виховувався, читаючи радянську історію, в якійсь мірі вірю в тому, знаєте, оці такі великі новобудови були, Магнітка. Це більшовики його представляли, що це їхній проєкт, такий гігантський металургійний комбінат. А виявляється, що це є американський проєкт. Взяти московський метрополітен імені Кагановича, тепер імені Леніна, це є теж американський проєкт. Харківський тракторний гігант, завод, це є німецький проєкт. Фірма Люфтганза забудувала авіацію, літаки, аеродроми для СССР. Але це все Москва показувала, що це їхні досягнення, і це треба було платити за ці проєкти. І навіть, не маючи вже свого інженерного корпусу, фірми-розробники, їх інженери впроваджували ті технології, а розорені селяни з сіл йшли і місили босими ногами цемент. Тільки на одній магнітці під час її будівництва загинуло 100 тисяч робітників. Така була ціна цієї індустріалізації. Сталін в Україні, і якщо взяти, зараз ми беремо, вивчаємо трошки цей період російської історії, вона зовсім м'якша була. Україна стала експериментом впровадження репресій. На Україні знову продовжується піднімати ряд таких голосних політичних справ. Справа Союзу визволення, Спілки визволення України, в якій звинувачували як керівника академіка Єфремова. По цій справі було 40 тисяч всього на Україні арештовано, репресовано людей. Так звана справа, більшовики видумували таку голосну назву. Люди не розуміли того, справа Гренадери, коли ми заглянули ту справу, це є справа по полтавських україномовних вчителях, де було репресовано багато цих викладачів в Полтавській області, майже всі села були почищені в національно свідомого елементу. І Сталін кидає гасло з Москви шукати шахтинців у всіх сферах суспільного життя. В державі впроваджується така істерія, навіть у селах впроваджується інститут п'ятихатників. Ми знайшли ці документи в архіву, ми дивувалися, як це могло бути. Брали перша, третя, четверта, п'ята хата. П'ята хата мала доповідати, що робиться в тих чотирьох. Але були ж порядні люди, які відмовлялися доносити на своїх сусідів, і вони теж підтягали репресію. Спеціальні інструктажі отримували двірники у Борщиці по доносах, як треба доносити.
Тобто на Україні проходить величезна хвиля арештів, репресій, розстрілів і страт. Особливу увагу в цьому періоді більшовики оприділяли українській інтелігенції. Ви можете побачити там на світлинах, на цій експозиції, на прикладі Грушевського, як пильно стежили вони за українською інтелігенцією, за тими людьми, які могли організувати спротив цій системі. Є там текст доносу на Грушевського. Це перший донос на Грушевського, коли він повернувся в Україну. Ви знаєте, що коли він повернувся, його викликали до Москви, там його арештували. Але оскільки це був вчений світового значення, його випустили, заборонили приїжджати йому на Україну, а пізніше, в 1934 році, він при дуже загадкових обставинах в Кисловодську помирає. Сьогодні вважаю, що йому допомогли померти. І таких доносів на Грушевського сьогодні в Києві, в Службі безпеки України, є таких об'ємних 8 томів. За Грушевським закріпляють 4 НКВДистів, ви там можете їх побачити, і вони слідкують, де він пішов, що сказав, де виступив, з ким зустрівся. Аналогічно, всі видатні люди, політики, люди національно свідомі, терпіли отаке переслідування, якщо не можна було знищити, арештувати, то такі стеження були. Я міг би багато розказувати про цей період. Ви на стендах можете познайомитися з тими нелюдськими указами, постановами, які виносила Москва. Вони є всі в переліку з лівої сторони. Ви побачите, як обшукувалися, як вивозилося це зерно з України. І вже тоді це була величезна підготовка до того великого голоду 32-33 року. Ще в 22-му році Росія з політичних мотивів, щоб показати свою гуманну державу нового типу, вони ратифікували Женевську угоду, така була, є вона діє, про незастосування примусової праці, тобто рабства. Але вже в грудні 32-го року Москва приймає постанову про паспортизацію України, і паспорти вводяться тільки для міського населення, в селах забороняється видавати паспорти. Мало того, виходить ще 2 постанови, які забороняють, перша забороняє селянам приїжджати в другі населені пункти, а друга регламентує покарання, хто без дозволу десь переміститься в інші місти. Тобто, уже в грудні 32-го року СССР вводиться рабська система, селяни прив'язуються до своєї землі. Я дійшов до наступного періоду, український Голокост, 32-33 рік. Я тільки зупинюся на тих аргументах, які десь в противагу тим безглуздим запереченням, які сьогодні лунають на Україні від українських комуністів, від тих шовіністично налаштованих росіян, яких є дуже багато в Україні. І навіть Російська Православна Церква сьогодні заперечує факт Голодомору, коли ми відзначали 70-ті роковини, вони абсолютно усунулися від тієї дати. Справа в тому, що сьогодні продовжують тверджити комуністи і наші вороги української держави про те, що голод 32-го року це був стихійний, це був не врожай посуха. Ми, проводячи цю експозицію, відправили наших 2 науковців до Москви, і вони перерили архіви гідрометеоцентрів за 32-33 рік. Виявляється, не було ніякої посухи, абсолютно роки були нормальні. А в 3 доповідях Сталіна говориться про те, він там картає українських комуністів, що дуже помало йде заготовка хліба на експорт, що врожайність 32-го року значно вища, ніж в 31-му році. І говорити, що голод 32-33 року був якоюсь випадковістю, це і неправда. Це є просто відповідь непокірній Україні і намагання знищити і перше вдарити по українському селянству, як корінь української нації. Україна обкладається посиленими постами. Пости обкладаються не тільки навколо всієї України, але навколо великих промислових центрів, оскільки там давали пайки, якийсь кусочок хліба. Балангуї селяни, рятуючи своє життя, проникали в села. І для того були виставлені отакі пости. Ми зробили в Києві таке дослідження, Київ розрісся, і десь більше 30 сіл зараз увійшли в межі Києва. Ми по архівах встановили населення тих населених пунктах. По опиту старших свідків і по деяких документах встановили, скільки втрати по кожному селу. І, знаєте, дуже красномовно було.
Якщо брати втрати у Другій світовій війні, то кожне село, наприклад, якщо воно втратило у Другій світовій війні, село втратило 30-40 чоловік, то під час Голодомору це село втратило 700-800 чоловік. І якщо взяти правобережну Україну від Дніпра, Київ, в основному був на правому березі, то там по сухопутних десь саме ярами селяни ще пробиралися і рятували своє життя в Києві. А лівий берег, це був природний кордон, крім постів ще Дніпро, і в тих селах смертність 1,5-2 тисячі у кожному селі. І сьогодні в архівах знайдено масу документів, де після голоду 32-33 року, це мається 34-35 рік, за постановою ЦК на Україну з російських губерній відправляються цілі ешелони, буквально з худобою, з реманентом цілі колгоспи, які заселяють спустошені райони України, які були спустошені голодом. Яка ж цифра? Наші науковці, науковий відділ нашого меморіалу, ми виводимо цифру не менше 10 мільйонів. В 37-му році був здійснений перепис населення, і коли цифри дані перепису були поставлені Сталіну на стіл, він дуже був обурений, наказав ці дані заховати, не опубліковувати, і дав вказівку українських демографів, вчених арештувати і знищити. Вони, власне, показали наслідки, демографічні наслідки Голодомору. І можна, ми визначали цю цифру не менше 10 мільйонів, ми взяли за основу дослідження Міжнародної комісії юристів, яка працювала в 89-му році. Ви знаєте, очолював її професор Штенберг, а присутній в ньому навіть був від Британії, колишній обвинувачувач на Нюрнберзькому процесі. І в тій комісії юристів не було жодного українця, це робилося для того, щоб не було якихось закидів, що є якісь упереджені думки. І ця комісія зробила дуже цікаве порівняння. Вона взяла офіційні дані СССР по населенню за 6 років до Голодомору і 6 років після Голодомору. І вони зробили таке порівняння, як зростало населення в цілому в СССР, як зростало в Російській Федерації, як зростало в Білорусі і як зменшувалося в Україні. В Україні воно по цих порівняннях, вони далеко не точні, бо це вже пройшли роки, але зменшення показало у 4 з лишнім мільйона. Це без врахування демографічних наслідків, без врахування тих багатьох, які переселені були з Російської Федерації. І ви знаєте, в демографії є виведені формули. Територія, густота населення, можна підрахувати, як повинно збільшуватися щорічне населення. Є формули. І тому ця цифра 10 мільйонів є найбільш вірогідною. Це голоду 32-33 років України. Ви можете побачити там карту.